про ситуацію на півдні України. В тимчасово окупованому Криму знищено російський вертоліт К-27. Написав зранку речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук у своєму Фейсбуці. Що відомо про знищений вертоліт, дізнаємося у нього особисто. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю студія, вітаю глядачів. Дякуємо, що доєдналися. Насамперед, про цей гелікоптер К-27. Чи відомо, з яких обставин він впав? Так, звісно, він виявився важче за повітря. Над акваторією Чорного моря діє гравітація, як це не дивно. І, відповідно, після вибуху в повітрі він чомусь втонув. Тобто тут поки винні закони фізики? Так, так. Одразу було проведено пошуково-рятувальну операцію. Відбувалося все це на світанку, в такому морському серпанку. І в результаті вони долучили ще інші одиниці повітряні, це гелікоптери, один з катерів типу «Раптор». Шукали пілотів, інформація щодо їхньої долі верифікується, з великою долею вірогідності, що вони все ж таки загинули. І окрім того, є така вірогідність, зараз так само ця інформація верифікується, що це був черговий дружній вогонь з боку росіян. В принципі, враховуючи те, що буквально на минулому тижні вони зробили те саме Су-27, в цьому, як ви бачите, вже навіть нема нічого надзвичайного. До речі, наскільки часто фіксуєте або поблизу Чорного моря, або поблизу тимчасово окупованого півострова активність вертольотів або іншої авіації ворожої? Оце насправді дуже цікаве питання і дуже актуальне, тому що ми бачимо таку, деякі зміни в тактиці ворога. Постійно було цікаво, як же ж все ж таки вони будуть посилювати охорону прибережної акваторії, як вони будуть намагатися протидіяти. І звісно, що вигадати щось нове вони не могли, тому вони посилили саме повітряну компоненту, але треба розуміти, що для цього треба мати достатньо великий парк. І тому було задіяно фактично все, що може літати, навіть ті літаки БЄ-12, які вони вже збиралися списати. От. І так вони патрулюють акваторію в надії там попередити, побачити якісь наші сили і засоби. Тому, звісно, такі випадки, скоріш за все, можуть почастішати. До речі, це і не єдине повідомлення, яке наші колеги зафіксували. У телеграмі Міноборони Росії повідомили сьогодні, що в районі західного узбережжя Криму впав гелікоптер Мі-24. Попередньо причина – відмова техніки. Чи це не той самий випадок, чи це може бути ще одне падіння вертольота у цій зоні? Ця інформація так само перевіряється. У росіян взагалі є така технологія розпорошувати медіаполе. Вони вкидають багато різноманітних схожих за типом інформаційних фейків, для того, щоб в результаті читач, споживач інформації починав сумніватися, а був ли мальчик. Тому що і не гелікоптер, а літак, і не літак, а пароход. Ну, от, в принципі, за такою технологією вони періодично, після таких випадків, роблять вкиди. По Су-27 була точно така ситуація. Вони там перелічили буквально всі моделі сімейства Сухого, перш ніж припинили робити вкиди. Це звичайна інформаційна технологія російських пропагандистів. Так, і власне з падінням літаків А-50 також купа різної інформації надходила від офіційних джерел Російської Федерації. До речі, з приводу взагалом ситуації з діяльністю Чорноморського флоту у Чорному морі, поблизу тимчасово окупованого Криму, чи відомо, яку активність спостерігаєте? Зараз ми продовжуємо спостерігати відсутність активності. Знаходяться в пункті базування Новоросійськ носії крилатих ракет, кораблі в море не виходили в принципі. Тому можна сказати, що ситуація стала, але оці два основні елементи відносно нові – це посилення повітряної компоненти і, до речі, присутність російської авіації над Чорним морем. І вона помітно збільшилася, саме розвідувальна авіація. Вчора було збито два таких розвідники малі, як ви знаєте, над Одещиною. Тому так, вони роблять ставку на такі речі. Другий момент – це
останній, хто виходив і застосовував крилаті ракети, це був підводний човен проєкту «Варшавянка» 363.3. Як бачимо, дуже такі обережні кроки намагаються робити в акваторії, тому що чудово розуміють рівень небезпеки. До речі, пам'ятаєте, коли взагалі в останнє Чорноморський флот брав участь у обстрілах території України з південного, власне, напрямку? Якщо ми кажемо за морські платформи, так, це був удар по Запоріжжю позавчора, наскільки я пам'ятаю, з верифікованих застосувань. І застосування з одного з фрегатів проєкту «Василь Биков» 4 ракет після того, як було втоплено «Цезарь Куніков», великий десантний корабель. Оце верифіковані за останні півроку практично єдині два випадки. На жаль, з території безпосередньо тимчасово окупованої Криму нашого, вони періодично застосовують протикорабельні системи, це БАЛ, Бастіон, тому що вони мобільні платформи, тому що їх, звісно, легше приховати, ніж корабель. Перезаряджати їх можна поза межами Криму взагалі. І, звісно, вони одразу покидають пускові. Але ця робота теж ведеться. Я думаю, що одного ранку так само в новинах з'явиться чергова звісточка про черговий фейерверк на території Криму. І з нетерпінням будемо всі чекати таких звісток. Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що доєднались до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.